На годиннику 6 ранку. На дворі ще темно та йде рясний дощ. Але на цьому підприємстві вже з 5-ї години кипить робота. Тут перевіряють автобуси та маршрутки перевізників, які подали заявки на участь у конкурсі. Крім механіка, технічний стан транспорту досліджують фахівці Державтоінспекції міста та представники громадської організації «Автомайдан Полтава». Працівники Державтоінспекції спільно з автомеханіками, які здійснюють випуск транспортного засобу, контролюють технічну справність даних транспортних засобів, щоб під час перевезення пасажирів нашого міста не виникло різних надзвичайних ситуацій або технічних несправностей, що можуть призвести до дуже транспортних пригод. На даних перевірках ми перевіряємо стан транспортних засобів, справність їх, резину, щоб сидушки були щоб люди не зачіпалися, не портили свою одежу. А ще перевіряють наявність аптечки, вогнегасника, стан протектора та показник люфта рульового керування. Плюс обов'язковий огляд автобуса на ямі. Порядок! Андрій, що там ззаді? Порядок! Якщо виявили несправність, транспортний засіб відправляється на ремонт. Забирається путівий лист і машина повертається на стоянку. Ні в якому разі не виїжджає неісправна машина. І поки вона там стоїть, поки не відремонтують? Да, після того вона обов'язково подається знову механіку на КП з послідуючою перевіркою. Перевірки зі сторони ДАІ не обов'язкові, а проводяться за бажанням перевізника. Останні вважають таку практику потрібною. Перед конкурсом ми повинні працівники ГАІ перевірити наші автомобілі. Майдан, антимайдан перевіряють, аптечки, огнетушителі, технічне стан автомобілів. Ну, з моєї сторони, я вважаю, що це правильно. Ці перевірки так показуються наші, на що ми способні і що ми вміємо робити. Результати перевірок Державтоінспекція направляє конкурсному комітету. І вже там вирішуватимуть, хто стане переможцем і буде обслуговувати маршрути Полтави. За півроку міським транспортом скористалося понад 40 мільйонів пасажирів. Підприємствами міста Полтави перевезено 13 мільйонів пасажирів. Міським електротранспортом за цей період перевезено 27 мільйонів пасажирів. Виконано пасажирську роботу в обсязі 155 мільйонів пасажирокілометрів. Конкурс перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування відбудеться вже 9 жовтня.